Близько 300 людей вийшли на протест перед президентським палацом у Варшаві після затримання на його території засуджених колишніх керівників Міністерства внутрішніх справ Маріуша Камінського і Мацея Вонсіка. Про це повідомило польське РМФ ФМ. Учасники акції скандують гасло «Ось Польща», багато тримають червоно-білі прапори. Демонстрація відбувається загалом мирно, її охороняє поліція.